Два тижні триває посилений карантин. Власники кав'ярень нарікають на те, що можуть залишитися без бізнесу. Кажуть, люди в селі все одно збираються в супермаркетах, на вулицях, у громадському транспорті, а тим паче йшли у натовпи святкувати Новий рік і Різдво. В уряді заявили, що продовження локдауну не буде. Втім, інші карантинні обмеження діятимуть до кінця року. Людей сокращать в работе. Это очень касается работы сотрудников зала. Официанты все идут в отпуск, неоплачиваемый. Локдаун несправедливый, потому что по факту в обычной жизни карантина нет. Все открыто, все работает, все ездит, но почему-то решили закрыть заведение. Мы уже 50% закладов в принципе закрылось. Просто збанкрутіли. А ті останні 50%, які ще працюють, це ж не про роботу, це про виживання. Люди кучками збираються, цей коронавірус, він просто не розпространяється повсюду. Прибільшення це велике. Це руйнує нашу економіку. Ситуація з епідемією ще не закінчилась, але влада повинна чітко пояснити людям, що вони роблять і як вони роблять. Так як він зараз є, цей карантин, то смисла його далі продлювати немає. Ляшко, лідер радикальної партії. Наступні півгодини можеш чутися зручніше, точно буде цікаво. Олег Валерійович, добрий вечір. Вітаю. Добрий вечір. 8 січня, і вас зі святом. А ви, до речі, муржуєте, ні? Ні. Ну, мені влаштували дома муржування, відключили теплу воду. Тим не менше, 8 січня почався локдаун, і в понеділок, 25 січня, він завершується. За статистикою, кількість захворювань в цей період лише зростає. Тобто нема зменшення захворюваності. Отже, питання. Цей локдаун, він був запроваджений в медичних цілях, аби боротися з вірусом? То після того, як всі масово відгуляли на всіх ялинках країни. Чи це в інтересах якихось бізнесів? Великих мегамаркетів, гіпермаркетів і решта компаній, які заробляють ті ж там алкогольні лобі і так далі. Це ті компанії, які заробляють на карантині. Точно не в інтересах української економіки і українських людей, які ледь виживають. Малий, середній бізнес нічого не зробили для того, щоб підтримати цей бізнес, допомогти їм вижити. Ви правильно кажете, за логікою взагалі всі ці локдауни треба було вводити на свята, коли велике скупчення людей. А у нас, коли свята, Новий рік, Різдво, тисячі людей на площах, на ковзанках, на ярмарках. Уся Європа в локдауні, в Україні гуляють. Сьогодні, коли закінчили свята, всю країну відправляють на локдаун, позбавляючи можливості українців просто виживати, не жити, а навіть виживати. Чи ефективний він, чи правильний, чи неправильний, це мають фахівці вирішувати. Я як політик, як громадянин наполягаю на одному, що влада повинна зрозуміло, що ключове завдання, мета – це захист життя людей, здоров'я людей. І все для цього треба зробити, але вони цього не роблять. Але от що повинна, зобов'язана зробити влада – це підтримувати малий і середній бізнес, щоб було кому платити податки і щоб в бюджеті були кошти на виконання соціальних зобов'язань. І підтримати найбільш незахищені категорії громадян. Пенсіонери, одинокі люди, люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї і ті, хто втратив роботу. Їм сьогодні дуже важко. На жаль, ні уряд, ні парламент, ні президент нічого не зробили для того, щоб захистити людей у цей важкий час. Куди вони поїхали? Усі ці слуги, вся їхня челядь, вони поїхали на курорти, хто на лижі, хто в гори, хто на пісочок свої задниці гріти, тому що вони думали виключно про себе. Вони думали про свій відпочинок, про те, як потратити гроші, які вони вкрали, і про те, як попонтувати один перед одним своїми розкішними відпочинками. Вони не думали про людей, які на карантині, які в ізоляції, які хворі, в яких немає роботи, і яким немає за що жити. Тобто ці люди – це просто аморальні, це за межею. Так само, як ота контрабандна вакцинація. Вони
я дипломатичне слово, вони просрали переговори про укладання на отримання вакцини. Зараз нам розказують, що ми в лютому отримаємо вакцину 250 тисяч доз по програмі COVAX. По програмі COVAX це не Україна закупила, це подачки найбіднішим країнам за рахунок спонсорів. Де вакцина, яку закупила Україна? Коли ми її отримаємо? Албанія, Молдова, інші країни, не дуже багаті по європейських мірках, у кінці десь списку, і ті вакцинують своїх громадян. А Україна досі не вакцинує. Де українська вакцина? Де вакцина, яка закуплена в Європі чи в Америці? Де мільярди грошей, які були виділені в коронавірусному фонді? Чому не уклали контракти завчасно? Чому не зарезервували вакцину? Чому українці повинні сьогодні страждати через те, що вони не здатні вчасно підписати ці контракти? Чому світ поділився на розвинуті країни, які забезпечили отак себе по 5 разів уколоться тією вакциною? Канада. І бідні країни, до яких причислили і Україну, яким подачки роблять із благодійних фондів. Ми такими темпами будемо вакцинувати, в кращому випадку, до 2025 року. Якщо вони робитимуть, скільки людей до того часу помре, скільки перехворіє і стане інвалідами. Тобто я звинувачу владу в неефективній роботі, у провалі боротьби із короною, із забезпеченням українців вакциною. Олег Валерійович, а от в рамках системи охорони здоров'я і тієї реформи, що відбувається, от нас пандемія викрила ці негативні явища, да? Тобто нас же ж мали закривати інфекційні лікарні і, в принципі, інші профільні установи, але так зараз і не зрозуміло, влада буде скасовувати реформу, чи буде якось її змінювати, тому що нам казали, ми призупиняємо. Потім були заяви, зокрема, від влади, що ні, ми будемо її продовжувати. Що буде далі в рамках цієї епідемії і що буде з лікарями, яких стає все дедалі менше, вони виїздять за кордон, а сам міністр каже, що країна може прокинутися раптом без лікарів. Кращий критерій істини – це практика. І ми бачимо на практиці, коли сьогодні люди забули в селі, що таке фельдшер. Вони не бачать лікаря. Людину із села, людину з міста. Ніхто не чекає лікаря. Ви не додзвонитесь до сімейного лікаря. Тому що він обслуговує, він уклав, підписав договорів, 2000 договорів. Одна людина обслуговує 2000 пацієнтів. Як він фізично зможе надати допомогу? Як? По телефону консультації давати, як моїй племінниці, у якої температура 39, а сімейний лікар по телефону розказує, випийте таблетку парацетамолу. Як у тюрмі зекам. Від будь-якої хвороби одна таблетка парацетамолу і здіваються над людьми. От так само сьогодні знущаться над українцями. Днем з вогнем у селі в райцентрі не побачиш фельдшера, лікаря, нормальної допомоги, нормального обладнання. Тому очевидно, що треба все це міняти, у тому числі відновлювати психіатричну допомогу, відновлювати протитуберкульозні диспансери. Взагалі позакривали по Україні туберкульозні диспансери. І хворі люди, причому з відкритою формою туберкульозу, діти, дорослі, відправили по домах, вони разом ходять, вони разом гуляють, вони розносять цю заразу. Сьогодні Україна, щоб ви розуміли, епідемія не тільки коронавірусу, епідемія туберкульозу, гепатиту, СНІДу, інших захворювань. До сих пір немає цільових державних програм проти туберкульозу, проти гепатиту і цілого ряду інших захворювань. Тому все це треба робити, щоб пріоритетом було життя і здоров'я людей. Крім того, наслідки того, які будуть величезні, це зростання іншої захворюваності, а не тільки корони. Тому що люди перестали проводити планові обстеження, планові операції, отримувати планову медичну допомогу. Все воно відстрочується, переноситься через корону. В банках крові не вистачає крові зараз. Олег Валерійович, ви згадали... І це означає, що треба буде значно більше тратити на охорону здоров'я. Тому що сьогодні найбільша катастрофа – це відсутність медиків. Матимемо і вже маємо, а матимемо ще більший дефіцит медиків. Тому що людина, яка 8 років навчається, потім получає 5 тисяч гривень зарплату. Хто буде за ці гроші працювати? А в Польщі спростили процедуру визнання наших дипломів. І люди по 200, по 300, по 500 чоловік кожний тиждень медичних працівників їдуть у Польщу. А поляки їдуть в Німеччину. Тому що має зробити влада, щоб зупинити міграцію і зупинити катастрофу з відсутністю медичних кадрів? Негайно внести зміни до бюджету, підняти зарплати медикам, щоб вони отримали
мінімум 20 тисяч гривень, і щоб хоча б таким чином зупинити відтік кадрів і катастрофу. Тому що можна закупити будь-яке обладнання, а коли на ньому немає кому працювати, там замміністра, помните, казала, ідіть в лікарні працюйте. Можна в лікарню прийти, там попідмітати, можна постіль поміняти, за людиною подоглядати. Хто на апараті буде працювати? Анестезія, операційна і так далі, і так далі. Люди на це вчаться роками, і вони повинні, медики, отримувати зарплату. Достойну, чесну, справедливу зарплату. Згадувано вами скорочення психіатричних відділень, туб, диспансерів, і відсутність лікарів і фельдшерів у селах і важкодоступних містах. Це все результат реформи медичної, форватором якої була Уляна Супрун. В цьому місяці виповнюється 16 місяців, як Супрун звільнили з посади ВО міністра охорони здоров'я, і вона більше не в нашій медицині. Медицина кращою за цей час не стала, стала лише гіршою. Чому? Да, чекайте. І тут влада пропонує віддати наші українські державні лікарні в концесію, тобто в оренду, приватним інвесторам. За нашою інформацією, нашого телеканалу, в деякі лікарні вже приходили іноземці, навіть не українці, які казали, давайте ми викупимо вашу лікарню. А там і гектарів землі, а там і купа відділень, які, очевидно, ніхто не збирається відновлювати. Там наставлять платних МРТ, наставлять платних аналізів, так. І наша українська медицина перейде просто в приватну, в всецілому. Що з цим робити? Дивіться, в усьому світі є приватна медицина і державна медицина, але люди мають можливості йти в приватну медицину, платити гроші. А коли у нас усе по ринкових цінах, а зарплати нижче африканських, то зрозуміло, що наші люди не мають можливості платити. Тому треба запроваджувати медичне страхування, обов'язковий перелік медичних послуг, які кожен з нас має право отримати. Хочеш поставити золоті зуби, чи там ще якісь витребеньки, да? Плати космічні гроші. Але має бути необхідний перелік, невідкладна допомога, ургентні стани, там ще цілий ряд цілих процедур, які безплатно повинні надавати за рахунок медстраховки, як це робиться в Європі, як це робиться в усьому світі. Щодо, ви кажете, це все, те, що сьогодні є в Україні, це результати медичної реформи. Ні. Це не результати медичної реформи, а це спотворення медичної реформи. Mm-hmm. Тому що медична реформа має одну мету, щоб люди мали медичні послуги і можливість їх отримати. А сьогодні, навпаки, в людей забрали можливість отримувати медичні послуги. Або за космічні гроші, не дай Бог, онкологія. Он я їду до вас і читаю пост в інтернеті Яна Асадча у мене в друзях у Фейсбуці. Вона хвора на онкологію. І я за нею стежу, вона вже півтора роки інформує людей, як вона лікується. Це космос, всі ці хімії, всі ці обстеження, всі ці МРТ і лікування. І таких людей по мільйону кожен рік онкохворих виявляється. Тому ми вимагаємо, щоб була розширена програма «Доступні ліки» і ліки від онкології, щоб фінансувались за рахунок державного бюджету. А не люди побираються, пишуть свою карточку і просять з миру по нитці. Продають останнє, щоб полікуватися. Медична реформа – це щоб люди, українці, могли отримати медичну допомогу. Сьогодні більшість людей позбавлена можливості отримати таку допомогу. У тому числі через мізерне фінансування з бюджету. Законом передбачено фінансування на медицину 5% від бюджету. Вони передбачили вдвічі менше в цьому бюджеті, ніж треба. Тому ми наполягаємо на тому, щоб був переглянутий бюджет і щоб реально збільшити фінансування на медицину. І щоб українці забули, що таке взятки нести у медичні заклади для того, щоб тобі укол дали, чи черях там полічили, чи ще що-небудь. Олег Валерійович, серцеві захворювання і онкологія – надзвичайно високий відсоток смертності українців. Але от наступне питання, чи не призведе ситуація, яку ми спостерігаємо в останні кілька місяців під час опалювального сезону, до того, що люди так само будуть вмирати тільки вже від голоду. Останні події називають як тарифний геноцид. Да? Спочатку збільшення ціни на газ, відтак і збільшення тарифів. Зараз ми бачимо умовно рятівне рішення Кабінету міністрів, який дозволив українцям платити по своєрідній ціні від «Нафтогазу» 6,99 до кінця березня. Як ви подібні рішення Кабміну розцінюєте? І що буде далі українцям після того, як оцей період, так званий пільговий, завершиться? Дивіться, нас дурять. Коли нам розказують президент, уряд, представники парламентської більшості, розказують нам, що вони знизили ціни, вони почули людей. Це брехня. Хто знизив які ціни?
Давайте рахувати. 6,99 – 7 гривень куб газу. Гривня 74 – доставка. Ось вам уже майже 8 гривень, плюс ПДВ. Тобто ми з вами будемо платити мінімум по 9, по 10 гривень за куб газу. Так де там зниження? Яке зниження? Про що ми говоримо? Це все результати, по-перше, неефективної, некомпетентної роботи влади, по-друге, монополії облгазів. І нас влада переконує, що немає альтернативи цій кабальній тарифній політиці, яку вони проводять. А ми стверджуємо і пропонуємо, Радикальна партія, що є альтернатива. Ми маємо абсолютно чіткі пропозиції, що треба зробити, щоб захистити, в першу чергу, тих людей, які економлять кожну копійку. Запровадити соціальну норму споживання газу. Ми добилися на вимогу Радикальної партії в 2017 році уряд Яценюка прийняв цю соціальну норму споживання газу. 1200 кубів, опалювальний сезон тим людям, які економлять, які рахують кожну копійку, які економлять на кожному кубометрі – дати соціальну норму споживання газу, це стимулюватиме до зменшення споживання газу. І найбідніші будуть менше платити. А ті, хто басейни опалюють, палаці опалюють, нехай платять ринкові ціни. А виходить так, що найбідніші повинні платити за найбагатших. Друге, що ми пропонуємо, це збільшення видобутку власного газу. Подивіться по минулому року. Мінус 3 мільярди кубів зменшення видобутку газу. Тому знизити рентні платежі на нові скважини, щоб заохотити інвесторів, щоб вони йшли, інвестували гроші, і ні в якому разі не припинити взагалі говорити про те, щоб купувати в Росії російський газ чи російську електрику. Тому що якщо почнемо купувати в Росії газ чи електрику, не матимемо власного ні газу, ні електрики. Сьогодні подивіться заяву Центренерго. Дефіцит вугілля на станціях. Чому? Це все результати російської енергетичної агресії. Але держава і наші родовища скуповує. От вам недавній приклад. Юзівську купили, Нафтогаз війшов у став. Іде звіт? Іде будуть добувати? І ніякого розрахунку, і ніякого... По-нормальному могли прийти і сказати, ми купили Юзівку, да? Тепер у нас буде видобуток такий, тепер, принаймні, для такого регіону газ буде дешевше. Цього не робиться, і очевидно, зумисно. Ми не згоден з вами, коли ви розказуєте, для такого регіону буде дешевше. Ну, наприклад. Хорошо, газ є на Чернігівщині, на Полтавщині, на Харківщині, на Сумщині. То що, для чотирьох областей менше ціну, а для всіх інших космічно? Ні, це можна збалансувати, для того є спеціалісти. Ціна для українців, для всіх повинна бути справедлива. Що таке справедлива ціна? Це затрати виробника, це його націнка, яку треба обмежити відповідно закону про ціни. Стаття 12, 13, це природні монополії, і тому закон дає право обмежувати торгові націнки, а не так, як сьогодні облгази встановлюють за подачу газу космічні тарифи, і люди не користуються цим газом. Тому транспортні витрати, торгова націнка, рентабельність, інвестиційна складова, регуляторні, торні витрати, і от вам справедлива ціна. А не то, що нам сьогодні, хто що хоче, та й малює. І четверте, що вкрай важливо, енергомодернізація. Ми наполягаємо на тому, щоб мінімум 10% від обсягу субсидій було спрямовано на енергомодернізацію, на кредити, щоб люди могли взяти пільгові кредити під 0%, купити новий котел, замінити вікна, двері. 2 мільйони сімей щороку мінімум зможуть утепляти своє житло, квартири, будинки і менше платить, мінімум удвічі платить менше за комуналку. А що зробила влада? Вони обманюють, що вони роблять ілюзію, видимі, що вони зменшують ціни. Насправді ніякого зменшення цін немає, а воно збільшення. По-друге, це рішення уряду про ціну на газ 7 гривень тільки на 2 місяці. А що буде через 2 місяці? А що буде наступної зими? А куди діли 3 мільярди доларів, які отримали по Стокгольмському арбітражу? Чому не інвестували в енергозбереження, в реконструкцію житлово-комунального господарства, у збільшення видобутку власного газу? Нічого не зробили. Час найдорогоцінніше втратили, кошти розікрали, проїли, а люди тепер платять, кожен з нас платить космічними платіжками. Тому наш план, наші пропозиції Радикальної партії – це захистити найбільш нужденних, тих, в яких немає грошей, дати соціальну норму споживання, дати кредити цільовим,
нульові під 0% на енергомодернізацію, створити сприятливі умови для інвесторів, щоб видобувати свій газ, своє вугілля, свою електрику, створювати робочі місця. Більше того, я хочу сказати, що субсидії – це ж для олігархів. Це далі консервація бідності, це далі консервація допотопного стану житлово-комунального господарства, коли ми гріємо повітря, коли старі котельні, коли ніхто нічого не модернізує, а тільки наживається і гроші кладуть в кишені. Платимо за все це ми, тому що влада нічого не робить, щоб захистити українців і реально зробити, щоб Україна була енергонезалежною, а внаслідок цього й менші тарифи. Коли ми матимемо все своє, минулого року закупили на 4 мільярди доларів імпортного газу, а якби ці 4 мільярди доларів дав у видобуток свого газу, ми б вдвічі менше платили б за комуналку. Ну, знаєте, робити треба. Не язиком ляпати, сидять по кабінетах, а робити, робити і робити. Післязавтра 30 днів завершується, коли пан Вітренко може займати пост ВО, виконуючого обов'язки міністра енергетики. Далі Верховна Рада має або його узаконити в кріслі, або призначити іншу кандидатуру. Після скандалу тарифного, які шанси є у Вітренка, і чи, я певна, ви знаєте всі закулуарні чутки, чи є, можливо, якийсь інший претендент, оскільки пан Вітренко показав себе доволі скандально в цій історії, да, от, з тими тарифами, який в грудні казав, ми не будемо підіймати тарифи. А в січні ми отримали отакі платіжки. Мені важко прогнозувати результати голосування у парламенті, але я точно знаю, що має робити будь-хто на кріслі міністра енергетики. Зробити все, щоб відновити енергетичну систему країни. В результаті дій нинішньої влади за останні півтора року, коли вони відновили імпорт російсько-білоруської електрики, зупинили українські шахти, зупинили українські станції, тисячі людей, українців залишились без роботи. З нового року знову відновили імпорт російської електроенергії. Все це привело до зростання тарифів, до колапсу в українській енергетиці. Тому Міністерству енергетики треба новий очільник, який відновить керованість галузю, який запропонує країні, запропонує енерготовариству, спільноті, бізнесу план розвитку енергетики, план стабілізації ситуації на енергоринку, погашення боргів, виведення із банкротства державних і приватних компаній, тому що до цієї влади і Енергоатом, і державні компанії, і приватні компанії всі були прибуткові. За останні півтора року вони всі стали банкрутами, тому що мільярди доларів пішло на російське вугілля і російську електрику, замість того, щоб забезпечувати роботою українських енергетиків, шахтарів, міста там, де існують ці станції, і щоб ішли зарплати нашим людям і податки платити до бюджету. Платили русським, платили нашим опонентам, нашим ворогам, ті, хто вбиває наших людей. Сьогодні кажуть, дефіцит вугілля на станціях. Все це результати диверсії, коли в Україну запустили російську електрику. Тому я вимагаю від уряду негайно припинити імпорт російських, білоруських енергоносіїв, запропонувати суспільству план розвитку і здобуття енергетичної незалежності. А Вітренко сьогодні каже, треба купувати російський газ і щодо електрики. Така політика – це повернення до енергетичного зашморгу Кремля. Дешева рибка, вонюча юшка. Коли нам розказують про дешевий російський газ, все це казки. Нема дешевого російського газу. Тому що вони для Росії і газ, і електрика – це не бізнес. Це політика. Це інструменти енергетичної агресії, коли вони захоплюють внутрішній ринок країн, потім монополізують його, і потім маленька ціна стає великою ціною. А найбільшу ціну, яку ми платимо, це наша незалежність. Коли кожен рік треба їхати в Москву, домовлятися і платити національними інтересами за так званий дешевий російський газ. А які наслідки для уряду це можуть мати? Розпад коаліції, переформатування? Що думаєте? Власне, ситуація навколо пандемії, навколо тарифів. Ми ще побачимо, які інші соціальні ініціативи, да? Бо і бюджет ви згадували 21-го року, там субсидій не вистачає, пенсійне забезпечення ми бачили, наскільки мінімальна зарплата і пенсії зростають. Як це все відобразиться? Чи ми побачимо ту саму картину, яку ми спостерігали, власне, в 20-му році, на початку, коли треба було, ну, збити пару, да? І Гончарука відправляли у відставку? Тобто наш Шмигаль буде рекордсменом тільки по відношенню до Гончарука. Чи ні? Чи він все-таки залишиться? Уряд, безумовно, має відповідати за всі свої дії. Але разом із урядом має відповідати і парламент. Щоб не було такого номера, як ви правильно сказали, уряд Гончарука – найгірший уряд в історії країни.
вони розвалили економіку за квартал їхньої діяльності. 300 тисяч українців остались без роботи. І їх тишком-нишком відправили в відставку. Звідки взявся цей уряд? Він же не з космоса прилетів. Його цей парламент зелений обрав. Звідки взявся уряд Шмигаля? Його парламент цей обрав. Тому відставка уряду Шмигаля повинна бути одночасно і з відставкою парламенту, і достроковими парламентськими виборами. Це буде чесно перед громадянами. Тому що виходить так, що вони, парламент, затверджують уряди, голосують їхні закони, приводять і розвалюють економіку, потім ні за що не відповідають. Знову шукають стрілочників, шукають крайніх. Парламент разом з урядом повинні йти у відставку на перевибори. Треба сформувати уряд національної довіри, запропонувати іншу стратегію розвитку для країни, економічного розвитку в першу чергу. Тому що відновлення миру на Донбасі, повернення територій, відновлення нашої боєздатності можливо виключно за рахунок відновлення економіки. Щоб Україна створювала робочі місця, відновлювала економіку, виконувала соціальні програми, рятувала людей від бідності, від хаосу і від провалля. Нинішня влада не здатна цього зробити. Ми пропонуємо альтернативу. Ми кажемо, що треба робити. Ми готові створювати широку коаліцію для порятунку від розвалу країни. І від знищення економіки і виганяння людей з України. Ця політика закінчиться тим, що українців не залишиться в Україні. Землю забрати хочуть, людей вигнати хочуть, економіку розвалити. Наша альтернатива інша. Економічний рост, нові робочі місця, подолання бідності і збільшення доходів людей. Щоб вони не побиралися і не ждали субсидію, як заплатити за комуналку, а щоб вони заробляли достойні гроші і не більше 10-15% свого доходу платили за комуналку. Щоб вистачало і на їжу, і на ліки, і на одяг, і на дозвілля, і на своїх дітей. Сьогодні більшість сімей собі цього дозволити не можуть. В уряді заговорили про накопичувальну систему пенсій добровільно, яка буде йти паралельно з державною. І людина може собі відкладати кошти в недержавний пенсійний фонд, і потім, виходячи на пенсію, паралельно з державною виплатою отримувати сегментовано ті кошти, процент від тих коштів, які відклала туди за життя. Але паралельно Денис Шмигаль каже, що якщо цього не зробити, то за 15 років нам буде нічим платити пенсіонерам пенсії. Чи безпечна така схема взагалі для України? Тому що хто виступить гарантом цих фондів? Звідки ми знаємо, що ми можемо довірити їм всі наші гроші? Про те, що нам нічим буде платити пенсії, ми це знаємо без Шмигаля. Ми хотіли від прем'єр-міністра почути, що уряд робить для того, щоб було, що людям платити пенсії. Де нові робочі місця, де збільшення заробітних плат і де збільшення пенсій. А не розказують, що все погано. Ми знаємо, що погано в результаті їхніх дій. Дайте, що ви робите, але вони нічого не роблять. Накопичувальна пенсійна система повинна бути, але вона працюватиме, коли будуть гарантії збереження цих внесків. Ну, нам пропонують те, що вони зараз хочуть, постворювати приватні фонди, куди ми з вами будемо платити внески. Держава ніяк не відповідатиме за ці фонди. Ми з вами все життя платимо, потім той фонд луснув. Помните, кредитні спілки і всякі ці контори рога й копита. Люди по сьогоднішній день до Нацбанку ходять, мітингують, щоб вернули їхні гроші. А Нацбанк каже, ми за це не відповідаємо. Тобто ліцензію рогам і копитам видавали, а то, що вони ограбили людей, ніхто за це не відповідає. От так само буде і з цими приватними пенсійними фондами. Якщо вони створюють приватні пенсійні фонди, держава має гарантувати, як є фонд гарантування вкладів по банках. Коли банк банкрутує, то виплачують мінімальну суму. Я сподіваюся, що цю суму збільшать. От так само має бути по наших пенсійних виплатах. Крім того, що треба, щоб ці пенсійні накопичувальні фонди були успішні? Є три складові, без вирішення яких не може бути накопичувальної системи. Перше – це легалізація людей, які працюють. У нас 50% людей нелегально працевлаштовані. Куди вони заплатять свої внески? І з якої зарплати, якщо вони її не отримують? Тому має бути найжорсткіший контроль за легальним працевлаштуванням, щоб роботодавці не крали у людей, які в них працюють, їхню пенсію і їхнє майбутнє. Друге – це підвищення заробітних плат. Коли мільйони людей отримують копійчану зарплату, що вони будуть накопичувати? 20 гривень кожен місяць пенсійного внеску. Яка в них буде пенсія, коли вони будуть 20 гривень внеску платити? Тому збільшення заробітних плат – це те, що дасть можливість накопичувати. І третє – це державні гарантії за діяльністю цих фондів, щоб не вкрали ті гроші, які люди
люди все життя платитимуть, а потім, щоб не осталось біля розбитого корита. Це як в анекдоті. Збирав на Мерседес, але з першого ж відкладення купив батончик Снікерс. Да, і всі збереження закінчилися. Дякуємо. Дивіться, сьогодні ще пенсійна система, кожен знає. Я вам кажу, раджу кожному, хто нас дивиться, молодим особливо. Подивіться на старших людей, які все життя відпрацювали, і в них нема пенсії. Заробляйте сьогодні собі на себе, не жіть ніякої пенсії. Заробляйте гроші, інвестуйте кудись в нерухомість. Якщо є можливість, одну-дві квартири купили, щоб здавати, по $300 у місяць матимеш. Дякую. Від оренди, і ось твоя пенсія, а не оті подачки по 1500 гривень за 50 років роботи. Економічний ліквез для молоді від Олега Ляшка. Дякуємо, Олег Валерійович. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, був сьогодні. Дякую, що відповіли на наші запитання. Дякую. І до зустрічі.